Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Ефір Українського радіо продовжує програма «Тема дня». Нагадаю, в студії ведуча та журналістка Світлана Огнівенко. І сьогодні ми знову будемо говорити про терористичний акт, який скоїла Російська Федерація, а саме підірвала Каховську ГЕС. І саме вчора ми говорили про наслідки для Дніпропетровщини з точки зору біологів, екології. Сьогодні у нас в студії експертка саме з гідрогеології. Це Наталія Дерев'ягіна, доцент кафедри гідрогеології та інженерної геології Національного технічного університету, Дніпровська політехніка, кандидатка технічних наук. Вітаємо вас, пані Наталію. Вітаю вас. Отже, пані Наталію, скажіть, будь ласка, як саме вплине на Дніпропетровську область ця ситуація з підривом Каховської ГЕС? Так, ви знаєте, це досить масштабна аварія. Звісно, що підтоплення нам не актуальне у області, але перша проблема, з якою вже стикнулися деякі міста та райони нашої області, це відсутність питної води, відсутність води для технічних потреб і, відповідно, для якихось, наприклад, сільськогосподарських. І це є дійсно дуже великим викликом для влади, для людей. Але я сподіваюся, що якщо правильно діяти, то ми з цим впораємось. Чи прораховуються ці ризики заздалегідь? Ви знаєте, так. Зазвичай для таких великих об'єктів гідротехнічних і не тільки, завжди прораховуються ряд ризиків, так? На яку територію буде розповсюджено підтоплення? Відповідно, які об'єкти можуть залишитись без питного водопостачання? Які альтернативні можуть бути джерела, наприклад, підземні води? Відповідно до всього цього є план дій, відповідно, наша влада його дотримується. І ми на це можемо сподіватися, якщо правильно діяти, слухати військову адміністрацію, то з цим можна впоратись. Звісно, що зараз треба дуже ретельно відноситись до води. А там Нікополь, Марганець, трохи поекономити, але, відповідно, ряд дій призведе до позитивних дій далі. І сьогодні Суспільному начальник Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко повідомив, що через критичне падіння рівня води в Каховському водосховищі зупинена робота двох водоканалів на Нікопольщині. Посадовець також додав, що до району прибули вантажівки з бутильованою та цистерни з технічною водою. І за добу рівень води в Каховському водосховищі зменшився майже на метр. Я прошу послухати мешканців Нікопольського району. Водичка в нас завжди стояла, ну, десь от берега метра два, так, завжди. У нас тут пляжик, діти купаються, тут пісочок, ну, шикарно все, самі бачите. Вчора в один день все як пішло, очерета все впало, раки тікають, жаби тікають, все. Будки, будки, насоси, насоси, всі люди користуються. У нас не було води, то десь в 10-му році тільки питну воду провели по селу. Люди користувалися тільки технічно, самі що зробили, та й користувались, поливали. От кран, он кран. І це якраз перед аварією ми вспіли полити. Ще день, сонце пале, висохне і все. Не знаю, що робить. Помідори сині, і картошка, огірки, все. Як ви думаєте, на пенсію 2700 дуже виживеш без городу? Не виживеш. Де люди? І все. Люди такого створити не можуть. І насосами качаємо, що кругом стоять. І відрами я брала води. Бочку. А потім поливала. Набрати тепер мені цієї води? Ні. Бо я питаюся з річки з воду. У мене питьової води немає. Я купляю 60 гривень бачок. 20 літрів. Це мені треба кожен тиждень набрати, купити води. Отже, нагадаю, сьогодні через критичне падіння рівня води в Каховському водосховищі зупинена робота двох водоканалів на Нікопольщині. Також прошу послухати коментар Оксани Глушко, депутатки Нікопольської районної ради. Коли буде критичне вже падіння води, то, можливо, будемо робити якийсь підсип типа дамби у самому узькому перешийку. Зробимо таку місцеву дамбу, яка хоч трішки затримає водичку і людей буде можливість брати для поливу. Пані Наталію, як би ви прокоментували слова Оксани Глушко, що планують робити підсип, робити таку невеличку дамбу, наскільки це раціонально буде і наскільки допоможе мешканцям Нікопольщини?
Дуже цікава пропозиція, але, на жаль, я не бачила плану, де саме збираються робити таку ось локальну підсипку. В принципі, теоретично це може бути, але, знову ж таки, в залежності від того, яка кількість води повинна подаватись до людей для різного водопостачання, хоча б технічного, які масштаби, там, мені здається, що не вистачить, на жаль, ось такого локального місця водовідведення для досить великих міст Нікополю та Марганцю. Вони досить великі. Тому, звісно, що треба дивитись, де саме це пропонується. Але це досить нетривіальна задача. Наприклад, на мою думку, підсип, вода, вона ж проникає в усі шпаринки. От з чого можна робити цей підсип? Вода завжди проникає, так. Але є водотривкі породи, відповідно, які при належному ущільненні не будуть пропускати через себе швидко воду. І, відповідно, вони зможуть виконувати функцію ось такої дамби. Пані Наталі, от наскільки була масштабною гідротехнічна споруда, як Каховська ГЕС? Наскільки отак звичайній людині уявити оцю трагедію, підрив її? Це перша трагедія такого масштабу, з якою стикається незалежна Україна. І, відповідно, напевно, що навіть можна порівняти її, порівнюють з трагедією 41-го року, коли, відповідно, фашистські війська, коли відходили, вони підірвали також дамбу у Запоріжжі. Це неймовірна катастрофа на даний момент для нас. Зараз треба, звісно, що впоратись з підтопленням Херсонської області, потім вирішити проблеми з водопостачанням не тільки нашої області, а це ж було водопостачання частково Миколаївської, Одеської, для сільськогосподарських ділянок, технічна вода для різних підприємств. Після цього будуть дуже великі екологічні проблеми. Також флора, фауна, як ви кажете, вже мої колеги про це говорили, це неймовірно складна задача. Ми з такою ще не стикались, але є деякі дії, які заплановані до всього цього, і ми сподіваємось, що впораємось. І саме ви згадали про екологічні проблеми. Через стрімке обміління Каховського водосховища, спричинене підривом ГЕС у селі Мар'янське на Дніпропетровщині, стався масовий мор риби. Як зазначив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, загинуло понад 850 кілограмів біоресурсів. Збитки, завдані рибному господарству області, понад 7 мільйонів 600 тисяч гривень. Пані Наталю, продовжуючи про підрив Каховської ГЕС, скажіть, будь ласка, от вода зараз несеться, зараз як рушійна сила, чи може вона далі руйнувати там інші гідроспоруди, які будуть і траплятися на шляху менші за масштабом? Ви знаєте, я не думаю, що зараз там будуть на шляху її досить великі гідроспоруди, які ще загрожують нашій екологічній безпеці, тому що вже катастрофа. І тут скоріше йде думка саме про руйнування житла, про руйнування промислових об'єктів. Це найголовніша задача, яку на зараз, на жаль, не можна вирішити. Вирішується саме задача безпеки людей, домашніх тварин. Відповідно, коли схлине потік, тоді вже можна говорити щось далі. Ризики для ЗАЕС, Запорізької атомної електростанції? За даними державних органів, на зараз у ставку накопичувачі достатній рівень води для охолодження, тим паче, що ЗАЕС не працює так, як раніше, і, відповідно, вже не треба такі великі об'єми води. Тому поки, за даними наших державних органів, хвилюватись нема за що. Тобто, як ви сказали, ці ризики прораховуються заздалегідь? Звісно, так. Звісно. І навіть якщо у ставку накопичувачі не буде води, є ще альтернативні джерела, наприклад, підземні води, які можуть використовувати. Чи можливе відновлення гідроелектростанції Каховської? От зараз багато таких запитань. Зараз державна влада думає, там прораховує кошти. Чи взагалі таке можливо? От ваша думка як експертки. По-перше, треба повернутись до думки нашого «Укргідроенерго». Відповідно, за даними яких, наша Каховська ГЕС, вона не може бути відновлена, це нераціонально. Але треба дивитись, ми ж не знаємо конкретно, що там зараз ситуація. Відповідно,
після того, як можна буде проаналізувати, які саме дефекти споруди взагалі є, тоді можна буде говорити вже про або відновлення, або якісь інші дії у напрямку відновлення саме Каховського водосховища. Тому на даний момент, напевно, про це рано говорити. Ця вода зараз тече, куди вона тече, де вона знайде свою кінцеву точку? Вона тече у Чорне море. Відповідно, буде пік, і після цього на протязі 5-6 днів вона зійде у Чорне море. Також там це викличе дуже великі проблеми з опрісненням моря у берегових зонах, і також це будуть великі проблеми щодо флори, фауни. Але зараз, як я вже казала, першочергово вирішити проблему з рятуванням людських життів, тому, будь ласка, я закликаю, щоб наші люди дуже ретельно дотримувалися вказівок військової адміністрації, тому що основне – це життя. Кажете, що вода зійде у Чорне море, тобто затоплені селища, там села, вони, вода зійде і вони знову ми побачимо? Все залежить від рельєфу місцевості. Зараз вода буде на своєму природному рівні, який був до побудови Каховської ГЕС. Відповідно, деякі ділянки, вони залишаться затопленими. Можливо, буде потрібно примусове відкачування води. Тому є відповідні карти, так, затоплення, тому що вони моделювались. І після цього, дивлячись на рельєф місцевості, можна побачити, де вода залишиться, а де, відповідно, відновиться нормальне функціонування земель, угіддя. Скільки от нам часу чекати? Через скільки часу ми вже зрозуміємо, зрозуміють експерти, як далі діяти і що робити? Всі фахівці сходяться на десь тижні, що, в принципі, вже встановляться рівні, і буде зрозуміло, що далі. Все буде залежати також від подальшого руйнування дамби, рівня води, який залишиться у Каховському водосховищі, чи залишиться. Такі питання. Якщо не можна відновити ГЕС, вона ж там частково залишилася, так? Чи раціонально прибрати ці решти, чи добудувати щось? От як ви вважаєте? На мою думку, треба все ж таки розібратись, які там наслідки. Це, по-перше, виходячи з цього, можна буде давати якісь прогнози. Тому що на зараз я, як фахівець у гідротехнічному будівництві, не готова дати якийсь конкретний висновок. На жаль, ми не маємо туди доступу. Тому наразі не можна сказати. Чи відбуваються у вас зараз дискусії з іншими науковцями щодо цієї ситуації? Як такових дискусій нема. Ми всі сходимось у одному великому питанні, що робити далі. Кожен думає зі свого боку, щоб він міг запропонувати. Звісно, що таких масштабів ми ще не бачили. І, відповідно, і завдання, які перед нами стають зараз, таких ще перед нами не було. Тому тут треба дуже гуртом підходити до їх вирішення, щоб ніхто не тягнув на себе ковдру. І, відповідно, тільки робота у команді може допомогти досягти нам найкращого результату. Я знаю, що влада зараз дуже переймається всіма цими питаннями і екологічними, і проблемами водопостачання, і всім цим. Але не може вистачити коштів на все, тому, друзі, давайте там допомагати один одному, допомагати рятувати тварин. Те, що ми можемо зробити саме зараз. Дякуємо вам, пані Наталю, за вашу думку як експерта. А нашим радіослухачам нагадаю, що на студії була Наталя Дерев'ягіна, доцент кафедри гідрогеології та інженерної геології Національного технічного університету Дніпровська політехніка, кандидатка технічних наук. В студії також працювала ведуча та журналістка Світлана Огнівенко, інженер ефіру Дмитро Полєвой. На все добре вам. Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро».